Шановна пані голова Палати представників, шановна пані голова Сенату, шановний пане прем'єр-міністре, шановні пані та панове депутати і члени уряду, дорогі бельгійські народи, 8 років війни, 36 днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Чи багато людей очікували, що наша держава і наш народ зможе чинити опір російським військам стільки часу? Будемо чесними, ні, небагато. Думали, що ми впадемо під ударами російських військ. Але ми вистояли, наш народ вистояв. Ми боремось. Ми захищаємо нашу свободу, вражаючи світ мужністю українських героїв, наших Збройних сил України та всіх громадян України, які не здаються, які вірять в перемогу. На півдні нашої держави є таке місто Маріуполь, про яке ви сьогодні згадували. Я вам дуже вдячний, пані спікере. Одне з найбільш перспективних і економічно сильних міст України. Так було до цієї війни. А зараз більше 90% усіх будівель цього міста зруйновані повністю російськими ударами авіації, артилерії, мінометів, танків. Загинули тисячі мирних маріупольців. Людей ховають прямо у місті, у дворах багатоповерхівок. Вірніше того, що залишилось від багатоповерхівок. Більше 3 тижнів Маріуполь у повній блокаді. Російські військові закрили всі в'їзди у місто, заблокували підхід з моря. Там немає, ви це знаєте, всі ці деталі. Там немає нічого. Води, їжі, ліки. Немає життя. Просто немає. Немає усього того, що потрібно для підтримання будь-якого життя. Але Маріуполь не здається. Маріуполь продовжує боротися з окупантами. У його захисників був вибір. Вони могли вийти з міста, віддати його російським загарбникам. Вони цього не зробили. Кожного Божого дня ми намагаємось зробити все, щоб працювали гуманітарні коридори з Маріуполя, щоб врятувати звідти мирних мешканців, які ще залишаються у місті. Жінки, діти, людей старшого віку. Частково нам це вдається. Але у більшості випадків російські військові не випускають людей на вільну територію України і не допускають будь-які гуманітарні вантажі у Маріуполь. Сьогодні це найстрашніше місце в Європі. Там пекло, там катастрофа, про яку усі знають, весь світ. Але ніхто не має достатньої рішучості, щоб допомогти зупинити катастрофу в цьому місті і в інших містах нашої держави. І зараз я хочу запитати всіх, у вас запитати, хочу запитати у всіх європейців, які зараз мене чують, на що сподіваються захисники Маріуполя? На що сподіваються захисники інших міст, містечок, сіл України? В усіх тих районах, де битви не менш страшні, ніж було у вас під Іпром. А може навіть Маріуполі страшніше, не знаю. Чи сподіваються захисники наших міст на закриття неба над Україною для російських ракет-літаків? Вони знають, що для цього немає сміливості. Чи думають вони про те, чи відповідає наша держава критеріям до вступу в Європейський Союз? Наша держава, яка віддала вже тисячі життів у війні за свободу в Європі. Чи враховують маріупольці, чи будь-якого міста захисники рівень збитків європейських компаній від припинення бізнесу на російському ринку? Чи думають вони взагалі про гроші? Ні. Не сподіваються. Не враховують. Бо точно цього достойні. Погодьтесь. Це абсолютно різні світи. Світ тих, хто реально бореться за свободу тут і зараз проти тиранії. Проти тиранії, яка хоче розколоти Європу і знищити все. Все, що нас об'єднує. Все, що об'єднує вас. І світ тих, хто настільки звик до свободи, що навіть не хоче помічати,
Чого вартує боротьба за неї серед тих, хто вважає, наприклад, що російські алмази в Антверпені, наприклад, це важливіше, ніж війна на сході Європи. Або серед тих, хто вважає, що доступність європейських портів для російських суден – це важливіше, ніж намагання воєнної машини Росії. Розчавити цілий народ поруч із вами. 40 мільйонів українців. Головне питання в житті кожної людини не в тому, на що ця людина сподівається, про що думає або що вираховує. Головне питання – це питання про те, чого людина достойна. І я, як президент гідної країни, я звертаюся до вас із цілком логічними констатаціями, з тим, що зрозуміло абсолютно більшості світу, Європи, європейців в різних країнах, ми ж бачили ці опитування, ми знаємо, як нас підтримують люди, звичайні люди. Наші захисники гідні того, щоб отримати від Європи за свободу, якою вони і воюють, ту зброю, яка точно зупинить наступ Росії, значить наступ тиранії. Коли ми говоримо про літаки, танки, артилерійські системи, протикорабельну зброю, ми говоримо про те, що дійсно потрібно і що є Україн Євросоюзу, Україн НАТО. Наші захисники гідні того, щоб європейські компанії нарешті припинили заробляти разом із тими, хто намагається нас знищити. Наші захисники гідні всього того, щоб не гадати про критерії, а знати, що Україна буде членом Європейського Союзу. Бо якщо вони програють, якщо програємо Маріуполь та інші українські міста, не буде більше ніякого міцного Європейського Союзу. Бо прийде тиранія, щоб забрати у вас те, чим ви володієте і пишаєтесь. Зрозуміло, що ми вам цього не бажаємо. І це ні в коєму разі не погроза. Це реальність. І ми її відчуваємо. Це констатації. Констатації всіх тих фактів, в яких ми живемо. Того, що добре видно із Маріуполя. Маріуполя – штаб-квартири Європейського опору. Того, що добре видно з України. Штаб-квартири Європейської гідності. І я впевнений, що у тих поважних штаб-квартирах, які розташовані на вашій прекрасній землі, повністю усвідомлюють все те, про що я вам говорю. Усвідомлюють, хоча, можливо, в голосі не кажуть. Тож давайте всі разом в Європі будемо гідними тих подвигів, яких здійснюють українці у війні за свободу, за вільну Європу і проти тиранії, проти Росії. Ми вдячні вам, дуже вдячні вашій державі за підтримку, яку ви вже надали. Бельгія однією з перших надала нам оборонну допомогу. Це історичний момент, історична подяка. І ми цього ніколи не забудемо. Ви тепло прийняли вже понад 30 тисяч українців, які покинули свої домівки через цю війну. Але саме ви, як держава, серце Європи, можете надихнути усіх інших європейців зробити більше, щоб допомогти нам вигнати окупантів з України, відновити дорогоцінний мир. Мир, який вартує більше, ніж будь-що. Ніж будь-які цінності, будь-які алмази. Більше, ніж будь-які угоди з Росією. Більше, ніж будь-яке російське судно у європейських портах. Більше, ніж будь-який барель російської нафти. Кожен з вас добре знає, що треба робити, щоб повернути мир, щоб бути справді гідними Європи. Тож, допоможіть нам. Тож, зробіть це. Зброя, санкції, членство в Європі і вже скоро майбутнє віддячить вам. Слава усім нашим героям. Слава героїчному місту Маріуполь. Дякую щиро вашій прекрасній державі. Слава Україні!